Є в нас реакції від інших дипломатів, я так розумію, від Сполучених Штатів вже з'явилася реакція. Так, є і дійсно реакція від Сполучених Штатів, зокрема саме від нашої пані посол США Бріджит Брінк. Вона у себе в Твіттері вже прокоментувала цю сьогоднішню атаку. От бачимо перед собою її пост, написала, що всю ніч Росія безжально запускала ракети та безпілотники проти енергетичної інфраструктури України, варварські зусилля Росії для позбавлення електроенергії мільйонів чоловіків, жінок і дітей продовжується безконтрольно. І от, окрім того, пані посол наголосила на необхідності якраз якомога швидше надати Україні необхідну допомогу на тлі цих масованих російських ударів, тому що каже, що наша допомога потрібна зараз. І от справді американська допомога, зокрема системи Петріот, дійсно потрібні саме зараз, тому що бачимо, що ця ніч була доволі таки складною. І от, зокрема, наприклад, ще щоб завершити, так, щоб продовжувати, але щоб завершити саме блок цієї теми, останнє, що є, крім Бріджит Брінк, також є офіційний коментар, зокрема, від нашого міністра енергетики Германа Галущенка, який також написав у Фейсбуці, що дійсно була чергова масована ракетна атака, і цього разу ворог бив по об'єктам у Дніпропетровській, Полтавській та Черкаській областях. І ціллю атаки дронами-ракетами були якраз об'єкти генерації електроенергії. І от вже енергетики кажуть, каже Галущенко, працюють на місці події, рятувальники працюють на місці події. Тож вже намагаються ліквідувати наслідки тієї ракетної шахедної атаки, яка була цієї ночі. Ну, от якраз фрагментарно з'являються з кожної області поступово повідомлення про влучання по тих чи інших об'єктах енергоінфраструктури. З Черкащини таке повідомлення з'явилося, що є в Черкаській області влучання по об'єкту енергоінфраструктури. Повідомлення від обласної військової адміністрації без деталізації, яке саме, але пишуть, який саме цей об'єкт був. Це зрозуміло, що уточнень не має бути в цьому випадку. Але пишуть, що обійшлося без постраждалих, а наслідки так і уточнюються. І також додають у ОВА місцевій про те, що над областю вночі сили протиповітряної оборони збили 6 шахедів і 1 крилату ракету. У Дніпропетровській області 24 цілі знищено, тут 7 цілей знищено над Черкащиною. Ну і крім того, у нас цікава інформація від Наталії Гуменюк, речниці оперативного командування «Південь», яка повідомляє про те, як саме росіяни проводили розвідку перед початком цієї атаки, тому що раніше вони застосовували активно літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Ці літаки збивали наші повітряні сили над Азовським морем. Після цього не наважуються росіяни задіювати близько до української території такі літаки і замінюють їх дронами-розвідниками у великій кількості. Тобто понад 140 таких дронів-розвідників було застосовано цієї ночі, з вечора, з кінця минулої доби, перш ніж масово атакувати Україну. Тобто росіяни підняли в повітря якраз велику кількість ось таких от дронів, і крім того задіяли і дрони камікадзе типу «Шахед», які теж можуть в принципі виконувати певну розвідувальну роль, виявляти, скажімо так, місця зосередження українських систем ППО. Ну але крім «Шахедів» були також і задіяні саме дрони-розвідники. В оперативному командуванні «Південь» наголосили, що якраз дуже потужною була ця аеророзвідка цього разу і іншого типу, скажімо так, от саме цей літак А-50, який повноцінно відсутній тепер у росіян під час аеророзвідки, заміняють функціями великою кількістю саме безпілотників. Отже, 140 російських дронів-розвідників, цитую Наталію Гуменюк, було застосовано в українському повітряному просторі. Під ударом знову ж таки опинилися енергетичні об'єкти, критична інфраструктура, і якраз нарахували лише от в нашій зоні відповідальності, каже Наталія Гуменюк, це південь України, тобто це навіть не вся країна, скажімо так, це південний напрямок, 140 таких от дронів, і це знову ж таки говорить, що нам потрібні засоби РЕП, тому що необізнаний ворог не може наводитися на цілі і не може проводити такі масовані атаки. Це коментар, власне, Наталії Гуменюк. Отже, далі детальніше про наші регіони поговоримо. Знову ж таки, під ударами російських шахедів і ракет останніми днями опинилося і Запоріжжя, Запорізький регіон. Ми знаємо, зокрема, про удар точковий російськими ракетами по Дніпрогесу в Запоріжжі, а це кадри із різних районів міста Запоріжжя. У 3 районах міста напередодні Заводський район, Комунарський, Шевченківський опинилися вони під ударами російських шахедів. І ось бачимо, що залишилося від людських помешкань.
помешкань. Ну ж таки, це садибна забудова, людські помешкання, людські будинки. По них летіли російські шахеди. І ось як понищили просто цілі вулиці. Фактично дуже багато будинків було спалено і зруйновано російськими дронами камікадзе. Такий от фоторепортаж з'явився із Запоріжжя. Ну просто таки роздирає він на наші серця і душі ці кадри, тому що ми розуміємо, що за кожним таким кадром стоять людські долі, сім'ї, які втратили житло, перекреслене просто таке життя, траєкторія життя, яка рухалася нормальним чином, аж поки росіяни не вдарилися на нашу землю і не почали атакувати наші міста ось ракетами і шахедами.